Благодійний аукціон «Купи зустріч, подаруй дитині свято» почався на Закарпатті. У нашій області його проводять уже всьоме. Основна мета – встигнути до свят зібрати кошти для дитячих будинків. З кожним разом зацікавленість до проекту збільшується. У нас є позитивна динаміка. Якщо першого року ми зібрали, здається, порядка 5000 гривень, то вже минулого ми вийшли за 100 тисяч по цьому аукціону. Наступний етап, що є найбільш важливим у цій акції, це є участь у поїздках по дитячих будинках. В залежності від того, яка буде зібрана сума коштів, власне, приймається рішення, що закуповується для тих чи інших будинків і так далі. Є Ільницька школа-інтернат, це був наш перший заклад, яким ми опікувалися. Інший заклад, який теж вже є не менш популярним, це Нижньобистрівська школа-інтернат. Вже останні два роки дуже часто ми їздимо до Перехрестівського. Ну і насправді практично кожен заклад, в залежності від того, яку суму ми збираємо, ми намагаємося відвідати хоча б з якимись невеликими подарунками, причому не тільки під Новий рік, але вже й протягом всього року. Правила участі доволі прості. Всі охочі знаходять у соцмережах Facebook чи ВКонтакті групу «Купи зустріч, подаруй дитині свято» і погоджуються на умови аукціону. Дають посилання на свій профіль і пишуть коротку інформацію про себе, щоб зустріч із ними могли придбати. Або ж самі купують лот з іншою людиною. Стартова ціна – 50 гривень. Цього року акція триває з 1 листопада до 12 грудня включно.